Це вечір добрий. Ми не бачилися 5 років. Змінились і ми, і наш сьогоднішній гість. Є про що поговорити. Наш земляк, а зараз суперстар у Києві, Святослав Лукініч. Привіт, Свят! Вітаю, друзі, рада всіх бачити. Так, рада тебе бачити, ти не змінився, хіба що став гарніший. Ось тобі такий комплімент, зірки дуже цілю. Дякую. Я у відповідь теж чекала компліменту, але тим не менше. Та я не спів нічого сказати, ти знаєш, мені дуже приємно спостерігати таку тенденцію, що час іде, а ми з тобою все красивіші стаємо. Ну, але все ж таки, я надію, що не лише красивіші, а й успішні. Розумніші, успішніші, ось, і фортовіші, тому так. Що це дуже важливо. Про те, що успішніші, якраз я хочу поговорити про тебе. Коли ми бачилися 5 років тому, ти розпочинав, так? Так, ти так. З міста Коломиї, щоб наші телеглядачі зрозуміли. У місті Коломиї ти розпочинав співати і так. Далі почалась столиця. А трішечки назад, пам'ятаєш ці свої такі перші перемоги в столиці, як ти себе там формував? Адже Київ – місто контрастів, або він тебе, або ти його. Так, ти права на 200%. І тут дуже важливо, усвідомити, для чого ти приїхав в це місто, і на що ти готовий заради свого успіху і здійснення своєї мрії. Ось, це дуже важливо, тому що якщо ти, як такий, знаєш, листочок повітру летиш, то в результаті ти не знаєш, куди тебе занесе, і можна дуже сильно розчаруватися. Ось, тому дуже важливо, в принципі, для себе усвідомити свою ціль, усвідомити своє покликання, усвідомити свою цінність, свою унікальність, і тоді тобі це цей шлях йти буде значно простіше. Я для себе вже дуже давно визначився з пріоритетами в житті, з тим, ким я себе бачу в цьому житті, ким я хочу бути і де я хочу бути. І найважливіше, я зрозумів, що мені є про що говорити, тому що моє життя абсолютно чітко ділиться на до і після. Це конкретно моє життя і проживання в рідному місті в Коломиї. І конкретно моє друге життя, це вже коли я переїхав до Києва і почав боротися за своє місце під сонцем в українському шоу-бізнесі. Не побоюсь цього слова. Ось, тому що за нього треба реально боротися. Всюди конкуренція. Так, ти себе зробив сам. Абсолютно, я self-made, таке модне слово. Так. Абсолютно, я self-made. І ти знаєш, мені деколи від цього дуже страшно, тому що я розумію, що я на даному етапі в своєму житті прийшов до такого пункту, що мені дуже складно щось комусь довірити. Тому що я настільки впевнений в тому, що краще за мене цю роботу не зробить ти ніхто. Ти вмієш делегувати. Я не вмію делегувати. Це проблема усіх, я теж десь я не вмію, складно. Абсолютно. І це проблема дуже багатьох моїх колег-артистів і навіть топових, з якими ми дружимо і спілкуємося. І знаєш, я контролюю абсолютно все. Всі стадії виробництва пісні, всі стадії виробництва любого продукту, обкладинки для треку, всі стадії виробництва кліпу. Я сиджу на кожному монтажі, я вичищаю кожний кадр. Одним словом, я перфекціоніст. Я абсолютний перфекціоніст, деколи навіть занадто. Я кажу, too much. Ось. Але ти знаєш, я просто розумію, що мій продукт, моя творчість – це моє обличчя, ось, і це те, чим я хочу займатися в житті. І я хочу відповідати там за кожну секунду своєї пісні, відповідати за кожну секунду свого кліпу. Тому що, знаєш, коли людина сидить перед телевізором або в Ютубі і дивиться твій кліп, вона ж не буде там казати, отже ж цей Вася Петя, який красив цей кліп, що ж він так його погано покрасив? Скаже, та Лукініч зробив фігню. Так, ти обличчя цього кліпу. І все. Тобто тут ніхто
поблажок абсолютно ніяких тобі не буде давати. І треба розуміти, що зараз така неймовірно дика конкуренція, тому що, друзі мої, ми живемо з вами ніде інше, як в Україні. А Україна – це батьківщина і, знаєш, матір для такої кількості талантів. У нас на вокзалі київському щодня сходить мільйон суперталановитих дітей, які приїжджають навчатися в Київ і мріють стати зірками, і в них є абсолютно всі шанси добитися успіху. Головна віра. Все залежить тільки від себе, від віри в себе і від тебе. Абсолютно все залежить від тебе. Тому що ти знаєш, скільки разів в своєму житті я переконався, що немає абсолютно нічого неможливого. Абсолютно немає нічого. Можливо все. Головне – твоє бажання, цілеспрямованість. Ну і готовність виходити з зони комфорту. Тому що, от що, друзі, якщо нас зараз дивляться, слухають молоді артисти, якщо ви бажаєте, мрієте про роботу артиста, про роботу в шоу-бізнесі, забудьте про таке слово, як комфорт. Вас може чекати комфорт лише в класній машині, яка вас підвозить на зйомочну площадку або на ваш концерт, тому що це завжди машини класу люкс. І вас може чекати комфорт у вашому ліжку, коли ви спите вдома декілька годин після концерту. А далі це інше, це вихід із зони. Абсолютний вихід з зони комфорту, тому що дуже багато робот артиста, це дуже багато факторів, які ти не можеш контролювати. Абсолютно, які не від тебе залежать, тому що ми – це наш слухач, ми – це наші люди, це наша армія прихильників, які нас слухають. І ми абсолютно залежимо від цих людей. І, ви маєте працювати для них. Обов'язково. Ми зачепили тему шоу-бізу, ти сказав, друзі. От питання, чи є в шоу-бізнесі друзі, так? Справжня дружба? І чи ти десь на початках, можливо, і зараз стикаєшся з тим, що в очі там тобі посміхаються, оце кіця, зая, як це прийнято, а за спиною ти чуєш, як тебе так, знаєш, по всіх фронтах проходяться по тобі. Віриш ти в дружбу, що в шоу-бізнесі? Дивись, я тобі скажу так. Я вірю. Тому що я по натурі дуже позитивна людина. Я вважаю себе доброю людиною. І я тобі скажу так. Я не відношусь до категорії тих людей, які собі відрощують вуха за спиною і ходять слухають, що про них говорять. Якщо в мене за спиною про щось говорите, друзі, не забувайте про те, що ви у мене за спиною. Розумієш? І мене не хвилює, що говорить люди у мене за спиною. Мене хвилює те, що у людей, на відміну від мене, не вистачає сил, сміливості і ти поняла чого, того, що там знаходиться, сказати в очі. Ось, тому що я, якщо мені щось не подобається, я кажу про це в очі, і людина робить вибір, або образитись, або сприйняти це як суб'єктивну критику, або сприйняти це як конструктивну критику і прислухатись. Це вже вибір конкретно людини, тому що ми всі знаходимося на різних рівнях свого ментального, психологічного, духовного розвитку і відносимось до критики по-різному. Я обожнюю критику. Але я вам скажу так. Так як я себе критикую, мене ніхто не може прокритикувати. Тому мене не може ніяка критика образити, тому що я собі головний критик, я собі головний палач. І так як я себе шмагаю в залі для того, щоб на сцені виглядати так, як має виглядати артист, в студії по 8 годин на день. Ну, тобто ти розумієш, це є головна моя критика для себе. І я не боюсь абсолютно ніякої критики. Або з ким ти вирішуєш шоу-бізнесу? Є такі люди, з якими ти можеш не просто десь на спільних майданчиках, проєктах зустрітися, а десь там подзвонити, піти на каву. Або подзвонити і запитатись професійної поради, там, слухай, подивися, чи там ок, ти там, може, ну, думка з боку. Є такі в тебе? Всі, абсолютно. Абсолютно все моє оточення артистів, з якими я дотикаюсь. Я тобі скажу так, у мене немає ворогів. У мене в шоу-бізнесі немає ворогів. Я, в принципі, не вирішую якісь конфлікти, та я, в принципі, і нічого не роблю для того, щоб ці конфлікти виникали. Я не бачу в цьому сенсу. Я взагалі не розумію, для чого енергію свою вбухувати в цю таку невдячну прірву, яка по факту тебе й буде тягнути вниз. Я не прихильник такої історії. Якщо є якесь недорозуміння, я за те, щоб це обсудити і розійтися, і продовжувати існувати, співпрацювати. Я тобі скажу так, що ні один ворог мені не допоміг в цьому житті добитися успіху, лише друзі. Ну, по факту. Це класно. Від тебе віє такою добром і класною енергетикою. Це дуже добре. Давай трішки про творчість.
нещодавно, ну, тобто ми десь слухали реліз твоєї пісні «Відпусти», україномовна, дуже крута, ну, мені зайшла. Дякую. Чесно, я люблю, коли ти україномовний контент робиш, він дуже крутий. Розкажи взагалі, про що ця пісня, як створювалася, я знаю, що вже десь онлайн-кліп буде. Не тримай ти мене, відпусти все мене, як вода вже в минулому я. Друзі, ви дуже знаєте, круто. Це так, це взагалі крик душі. Ну, зараз ми зараз про цей крик душі, спочатку про творчість, а потім про крик душі. Ця пісня писалась на дивані. На зручному класному дивані, який знаходиться... Зараз ти от вийдеш з студії в машині і напишеш ще один хіт. Який знаходиться в мене вдома, на карантині. Я просто вив від суму і від того, як я сумував за концертами. І ти знаєш, це карантин взагалі, перший локдаун, це був такий класний період. От всі жаліються дуже сильно, а от я інакша людина. От я звик в тому місці, де люди бачать безвихідь, я звик бачити перспективу. Я такий сів на диван і розумію, туди не вийдеш, туди не підеш. Я полюбив всі свої стіни, я полюбив цей диван, я взяв в зуби зошит і ручку і почав писати пісні. І таким чином, друзі, за весь локдаун у мене народилося 12 нових синглів, всі україномовні. Альбомом попахує. Над якими зараз працюємо. Ось, над якими зараз працюємо. Правда, зараз будуть чуть-чуть невеличкі корективи, тому що я почав співпрацювати з дуже крутим генієм українського шоу-бізнесу, з гуру, з автором без чи хітів Ірини Білик, Наталії Могилевської і більшості зірок першого ешелону українського шоу-бізнесу Сергієм Доценко. Ось, Це вже рівень, так. І безпосередньо скоро під його патронатом виходить наступний реліз, автором, до речі, якого пісні «Колись» являється він. Ось, і мені буде дуже приємно представити цю пісню, і вже дуже скоро вона вийде в світ. Чекаємо. Ми на неї відзняли кліп в Венеції. Буквально декілька тижнів тому, тому так, це буде дуже серйозна робота, за яку я дуже сильно хвилююсь. Романтична пісня. Ну, Венеція зразу романтика. Романтика. Це, до речі, ти знаєш, це я тобі скажу так, це буде друга частина синглу «Відпусти». Тобто це продовження історії. Це так... продовження історії, от що трапляється з людьми після того, як вони відпустили. Ось. Вони зустрічаються в Венеції на гондолі. Колись. А що буде колись? Дізнайтеся, коли буде реліз. Скоро. Реліз пісні, так. Коли вже ми поговорили про відпусти, карантин, кажеш, так сам сидів, вив у стінах. Нашим телеглядачкам завжди цікаво. Що ж не було, кому приголубити, зігріти? Чи, де та, яку ти відпустив, чи вона була, і взагалі про серце Святослава Лукініча. От я теж люблю питання в лоб. Так, ти знаєш... Є муза. Муза завжди є, муза, без музи ніяк, але ти знаєш, я такий істинний романтик, і в мене так в житті трапляється, що в мене без розставання не буває, тому що це завжди, мабуть для мене це якесь джерело натхнення, знаєш, це якась причина для написання нового хіта. Ось, і артисти, вони в принципі дуже складні, і я завжди ставлю дівчатам запитання, ти взагалі впевнена, що тобі треба, нащо тобі це? Ти взагалі розумієш, з ким ти зв'язуєшся? Це ж постійні проблеми, це ж мільйони повідомлень від других фанаток в соцмережах, розгрібання цих ревнощі постійні. Для чого тобі цей стрес? Ну, я завжди це реально проговорюю з дівчатами, тому що вони бачать одну картинку там в соцмережах, по телевізору, якісь такі інтерв'ю, вони бачать симпатичного, молодого, успішного хлопця, артиста. От. Але за цим всім стоять ще другі інші абсолютно реальності, дуже багато побутових факторів, з якими складно миритися. А ти який в побуті, до речі, щоб розуміли дівчата одразу, на що вони будуть іти? Які ти в побуті? А ти ніколи цього не дізнаєшся, бо я дуже рідко буваю вдома. Це ідеально!
нормально, розумієш? Не буде шкарпеток розкиданих. Я перфекціоніст не тільки в роботі, я перфекціоніст і в побуті. У мене всі шкарпетки по кольорам, по різним суфлядам розкладені, у мене гардероб все розвішано. Тут з цим проблеми немає. Проблема з тим, що зустрічатися або жити, бути заміжньою за артистом, це все одно, що бути в союзі з моряком дальнього плавання. Тому що ти вічно маєш таку проблему, що у вас виходить якийсь інтернет-кохання. Ви любите один одного в смс-ках, відео, в дзвінках якихось, але по факту стосунків немає. Дуже складно комунікувати і бути разом. Це, знаєш, такі якісь золоті хвилини, години, вечори, ночі, коли ви разом, тому що це насправді дуже нечасно. Тобто зараз ти ще не готовий до сім'ї, до таких серйозних стосунків. Абсолютно. Зараз ти ставиш на творчість. Абсолютно. Це нормально, це все? Абсолютно. І я завжди це озвучую, що для мене в пріоритеті, на жаль, або на щастя, для когось на щастя, для когось на жаль. Для мене в пріоритеті зараз моя творчість. Мені нічого не приносить таке задоволення, як коли я виходжу на сцену і зі мною зал співає мої пісні. Ти знаєш, у мене було таке відкриття. Я працював на Дні міста, не буду зараз розказувати, яке місто, немає значення. От я працював на Дні міста в Україні і... Ти такий собі ходиш по Києву, їздиш на студії, ще кудись там по справам працюєш, тебе кучу мільйон роботи всякої. І ти не здогадуєшся, а потім ти приїжджаєш в це місто, і перед тобою стоїть поле 5000 людей, і вони співають твою пісню з тобою. Це, мабуть, так. І це просто от від п'яток до кінчиків вух мурашки, тому що ти розумієш, що люди твою творчість знають, вони тебе люблять і вони тебе чекають, але в нас не завжди, на жаль, є можливість доїжджати в такі віддалені кутки країни і вітати публіку. Хоча ти знаєш, чесно, я обожнюю кататися, як тобі сказати, непротоптаними стежками. Я не дуже люблю концерти в містах-мільйонниках. Тому що так, як тебе зустрічають люди в містах, куди рідко доїжджають артистів, люди реально дуже цінять це. Дуже цінять і абсолютно інакше відносяться. Тому що в Києві ти можеш на вулиці зустріти якусь суперзірку серед білого дня, сфоткати з нею, поспілкуватися. Це дуже вибаглива вже столична публіка. Аудиторія дуже публіка. Вибаглива, тому що приїжджають артисти світового масштабу, які показують супервисокий рівень, і люди ходять на концерти, і публіка дуже вибаглива насправді. Ось. І так, як наших українських артистів люблять в маленьких містах, їх так ніде не люблять і не шанують, тому я обожнюю такі. Ну, це круто. Десь там ти вже десь проговорився до початку ефіру, що чекає тур. Так. Все український. Так. Розкажи про тур і в яких містах десь можна чекати, чи Франківськ буде в цьому списку, ну, щоб я прийшла якось. Та ти будеш в першому ряді сидіти. Обов'язково. Я прошу, от так, щоб це було. От це завжди пообіцяєте, а потім ні. Задній ряд, і то я не можу квиток купити. Лукініч, я запам'ятала, це перший ряд. Олечка, обов'язково, ти можеш навіть не сумніватися. Це давай про навіть концерти. Не обговорюється. А обов'язково, друзі, ми зараз працюємо з моєю командою над всеукраїнським туром. У нас ціль 100 міст України, і я ні в якому разі ніколи в житті не дозволив собі минути Івано-Франківськ чи Коломию, своє рідне місто. Обов'язково ми зробимо концерт і в Івано-Франківську, і зробимо концерт в Коломиї. І я буду радий всіх бачити на цьому концерті. І будемо з вами багато красивих українських пісень співати. І я буду співати дуже багато із нової творчості. Ось, тому буде можливість у вас познайомитись зі мною новим. І мені буде дуже приємно презентувати себе українській публіці, івано-франківчанам, коломиянам і поділитися частинкою своєї душі. Це круто. Які ще в тебе плани, окрім музики? Ну, тебе всюди багато, насправді ти такий багатогранний. Де ще ти себе бачиш? Де ще ти хочеш себе розвивати? Ти знаєш, я вже дуже давно себе ідентифікую не як артиста, а як мультиартиста. І мені це дуже подобається. Я себе вважаю артистом нової генерації. Ось, я вже сказав раніше, що я дуже багато моментів контролюю в своєму творчому шляху. Тобто я відповідаю і за музичну складову, і за візуальну складову. Я вношу корективи під час створення ідей кліпів, пропоную їх, прописую сам деколи сценарії. Ось, до речі, кліп на сингл «Відпусти». Режисером цього кліпу взагалі був я. Це був мій перший режисерський досвід. О, круто, досвід. Вітаю тебе, не знаю. Ти знаєш, я для себе відкрив
Я, в принципі, почав цікавитись режисурою і акторством. І я себе реалізував вже як режисер на знімальній площадці, на зйомках кліпу на сингл «Відпусти». Це було дуже складно. І я тобі скажу, що я поплатився цим, тому що я, як недосвідчений новий режисер, не прорахував деякі нюанси. І ми, виходить, під час зйомок кліпу не вклалися в таймінг. І ми знімали довше, ніж я планував. І зато, знаєш, через що? Ми відзняли дубль, я виходжу з кадру, дивлюсь. Тобто, як режисер має продивлятися матеріал, ось, і на Чебурашці. І потім я вертаюся назад в кадр, і це зайняло дуже багато часу. Ну, одним словом, дуже багато таких нюансів, які я не врахував. І я трішечки переплатив в результаті за зйомки. Але це був дуже класний. Але зекономив на режисері. Так, дуже класний, дуже класний. Ти права. Дуже класний досвід був, цікавий для себе. І я зрозумів, що мені в цьому плані теж цікаво розвиватися. Також я зараз працюю над своїми акторськими навиками. Ось, недавно закінчив курс акторської майстерності одного суперкрутого українського актора відомого. Ось зараз активно паралельно розвиваюся в цьому плані, займаюся акторською майстерністю, займаюся дуже активно вивченням англійської мови, тому що мені, в принципі, цікавий цей напрямок. Так, багатогранний. Так, і навіть буде невеличкий спойлер. Запропонували роль в одному українському телесеріалі. Ось, говорити зараз багато про нього не можу, просто я розглянув цю пропозицію, я погодився. Ось, тому зараз готуються зйомки, і як тільки вони стартануть, у мене в соцмережах все побачите. Тепер ми ще й побачимо Лукініча і в кіно. Тобто всюди багато, але це круто. На жаль, ефірний час добігає до кінця. Поділися мріями своїми. От про що ти мрієш? Як артист, так, такий багатогранний, і як звичайна, от, ну, тобто, людина, як ти приходиш додому, я кажу, змиваєш грим, сідаєш у свій зручний диван, і є якісь такі мрії, про які, ну, не творчі. Угу. Дві мрії. Дві нетворчі? Одну творчу, одну нетворчу. Ну, одна перша творча мрія моя, це я хочу, звісно ж, зробити якийсь дуже вагомий внесок в розвиток української музики і навіть, можливо, поставити якийсь рекорд як артист. Це така, ти знаєш, я би, наприклад, зараз взагалі буде супер відверта моя мрія. Я вже дуже давно, я це не озвучую ніколи, але я вже дуже давно мрію бути першим артистом, який дасть перший концерт в космосі. От мені б хотілося на орбіті для наших хлопців там поспівати. Лукініч, я чомусь не здивуюся, якщо пройде час і ти селфі запиляєш селфі з космосу, що ти дав там концерт. Тут, серйозно, це така моя мрія. Я тебе, ну, бачу, я думаю, що вона здійсниться. Дуже я тобі давно бажаю цього. А мені мої друзі говорять, так напиши Ілону Маску, що в тебе є така крейзі ідея. Він може підтримати і тобі це все напиши організувати. І ви знаєте, це реально в мене така мрія, і я би от хотів бути тою першою білкою стрілкою з шоу-бізнесу, які полетять, які там заспівають для наших людей на орбіті, які там вивчають космос. І, можливо, це буде транслюватися на телебаченні тут, і всі зможуть це подивитися. Отака є в мене творча мрія. Одним словом, ну, не без космос — це прям дуже крейзі мрія. А взагалі, от мрія — це зробити якийсь вагомий внесок в розвиток української музики і або поставити якийсь великий рекорд. От хочеться таку. А така, от така якась інтимна мрія. Ну, але в межах розумного в нас діти дивляться. Ну, ти знаєш, я насправді дуже прагматична людина. Тому, мабуть, хотілося б ще бути першим артистом, який потрапить на вкладинку Forbes. Мужчиною. Ось. Але ти знаєш, аналізуючи український шоу-бізнес і то, як наші артисти заробляють, щось я поки що розумію, що космос ближче. Я зрозуміла. Слухай, я тобі дуже дякую за цю таку відверту, круту розмову. В тебе є нагода звернутися ще раз до телеглядачів, щось їм такого класного набажати. Друзі, ну, по-перше, я хочу побажати вам всім класного настрою. Ми з вами вже увірвалися в осінь, але все ж таки, ви знаєте, я хочу вам побажати, щоб ця осінь для вас була золотою, а не дощовою. І золотою в тому плані, що вона вам приносила дуже багато дорогоцінних моментів, класних емоцій, класної музики. І щоб мрії, які у вас є, вони
саме цієї осені здійснились. І, звісно, чекаю всіх вас на своїх концертах і буду радий зустрічі з кожною людиною. Цілую, Лукініч. Дякую тобі, дякую за те, що прийшов. Дякую тобі в першому ряді я маю сидіти обов'язково, я запам'ятовую такі речі. А ми з тобою обнімемось? Обнімемось після. Ми пристібнуті, потім бекстейдж фото виставимо. Дякую тобі. Ви ж, любі наші, залишайтесь з нами, бережіть себе, користуйтесь масками та антисептиками, дотримуйтесь соціальних дистанцій, і тоді в нас все точно буде гаразд. Страшенно сильно вас люблю. Це був вечір добрий. Не перемикайте. Ми з тобою на різних мовах пересікаємось в розмовах. Все, що було так необхідне, стало почуттям нехідним. Хто ти? Хто ти? Не знаю. Більше не разом. В твоїй кишені два ножа. Хочеш бивати вже? Це називається війна. Ми випили себе до дна. Мій кращий друг тепер денспол. Для мене фейковий престол. Я засідаю тут щоночі. Світаю очі, тихо хочі. Вже не болить. We'll be right back.